Цього разу розповім тільки про загалом машинне навчання і комп'ютерний зір. Пізніше, можливо, якщо буде натхнення, розповім ще про роботу з текстовими даними і іншими типами даних. Власне, розповідав вам, що таке Python, один з напрямків, в яких він широко використовується, це якраз машинне навчання. Наприклад, TensorFlow. Це дуже такий потужний інструмент якраз для роботи з нейромережами, наскільки я пам'ятаю, від Google. І він, типу, має суперкруті можливості. Там все зроблено для того, щоб по максимуму зосередитись саме на самих нейромережах, без усілякого там, усіляких зайвих додаткових робіт. Дисклеймер. Я, власне, проходив курс саме по TensorFlow, тому, по-перше, більшість кадрів далі будуть з їхніх презентацій, тому якщо вам не подобаються слайди, то претензії не до мене. І в цілому це буде доволі поверхнево, і я розповім більше не про там якесь побудування нейромереж, а ну трошки вступ для тих, хто може не зовсім не дуже в курсі. І трошки про те, усіляких цікавинок про те, як оптимізовують машинне навчання, пов'язане із зображеннями. Те, з чого починається курс TensorFlow, вони розповідають про те, чим які відмінності програмування нейромереж від так званого традиційного програмування. Термін не мій, я не в курсі, чи він взагалі є. Зараз суть не в термінології, а взагалом. Традиційне програмування – це там, де ми, наприклад, маємо якісь дані, і ми хочемо їх обробити. Для цього ми пишемо кодом правила, які самі вигадали, якимсь чином сформулювали. І програма виконує відповідно до цих правил, обробляє дані, які ми туди запхали, і на виході ми отримуємо якийсь результат, іноді той, який хотіли, іноді ні. Відповідно, це можна відобразити таким чином. На вході ми маємо правила і дані, на виході ми маємо вже готові відповіді, які нам потрібні. Чим відрізняється машинне навчання? Що якщо узагальнити і дуже грубо, це те, що на вході ми даємо одразу відповіді, які вже маємо, і дані, на базі яких були створені ці відповіді. А на виході ми отримуємо модель, яка у себе всередині в процесі навчання побудувала собі якийсь перелік правил. І потім, ну, правила на виході, да? І потім, базуючись на цих правилах, ми можемо згодувати їм їй ще якісь дані цій моделі. Ми ж все-таки не отримуємо правила в чистому вигляді, ми отримуємо... Ну, я ж кажу, ми модель. Отримуємо модель. І так. Можемо потім нею вирішувати такі ж задачі, при цьому не знаючи насправді які правила. Так, тобто правил ми, по суті, не знаємо. Тут мається на увазі, ну, тут вирішили зробити паралелі. Да? Тут правила і тут правила. Тобто, по суті, це не зовсім одне і те саме. Але якщо дуже грубо, то ми на виході отримуємо якусь модель правил, яку тепер можемо застосовувати до наших даних для того, щоб отримувати нові дані, які вже згенерує ця модель. Наприклад, да, тут буде приклад, це поки що не про розпізнавання зображень, це абстрактний приклад того, як би ми могли, наприклад, прописати для програми розпізнавання якоїсь активності, типу активності людини.
Тобто ми, наприклад, пишемо, що якщо швидкість менше 4, значить людина йде. Статус walking. Ну, це дуже грубо. Це такий абстрактний приклад. От. Потім, відповідно для бігу, ми пишемо там, ну, інакше, да? Власне, в Python дуже схожа конструкція, ну, ідентична. Інакше ми пишемо статус running. От. Потім, наприклад, ми захочемо ще описати статус для їзди на велосипеді, і ми ускладнимо задачу. І пропишемо, що якщо швидкість менше 4, ну, як і тут було, то це walking. Інакше, якщо швидкість менше 12, то це значить running. А все інше – це їзда на велосипеді. Ну, ніби логічно, але потім хтось вирішив пограти в гольф. Скільки машина дізнається, яка швидкість? Це дуже абстрактний приклад. Тобто це порівняння машинного навчання зі звичайним навчанням. Зі звичайним програмуванням. Тобто це уявімо, що машина знає, з якою швидкістю йде людина. Ну, і на гольфі ми зламаємося, тому що, ну, дуже складно описати, як програмі розпізнати, навіть якщо вона розпізнала зображення людини, навіть якщо вона розпізнала, що в руках у неї ключка, і розпізнала позу, що це означає, що людина замахується, то як її описати, що замість того, щоб грати в гольф, вона, наприклад, не пішла, не знаю, там, бити вікна сусідові, да? І тому, оскільки ця задача вже, ну, майже нездійсненна традиційним програмуванням, да? То тут якраз нам може допомогти машинне навчання. Тобто замість того, щоб передавати програмі одразу правила, ми їй кажемо, ось дивись, ходьба виглядає отак, от, біг виглядає отак, їзда на велосипеді отак і гольф виглядає отак. От. А далі сама розберешся, які там де правила. Ну і відповідно те, що ми вже бачили. Да? Тобто ми вже віддали їй якісь відповіді, показали їй якісь дані, а машина на виході має вигадати якісь правила, і потім ми зможемо давати їй нові дані, тобто, наприклад, нових гольфістів, і вона буде там з якоюсь долею ймовірності розуміти, що ага, це вона в гольф грається людина. Трошки про застосування нейромереж. Основні, да, основні варіанти зображення, створення, розпізнавання, всі ми знаємо, усілякі Midjourney, усілякі далі, да, генератори зображень. Про розпізнавання, я думаю, ви знаєте з додатків типу Google об'єктив, коли ми можемо сфоткати щось, ну і купа всього іншого. З текстами, написання текстів, аналіз текстів, теж все зрозуміло, це чати GPT і всі подібні. З аналізом текстів трошки складніше в плані популярних якихось прикладів. Ну, аналіз текстів не такий популярний, як генерування. Да? Я намагався зробити перекладацький аналіз текстів, і більш-менш не зробив. А, ну, тобто ти йому надав приклад якогось перекладу, чат-GPT. Приклад оригіналу, потім перекладу. І сказав, що знайди отаке. От ти перелічив прям по плану аналізу. Mm-hmm. По плану. Прикольно. Когерентність, потім там стилістика, комунікаційний аналіз. Це кльово, так. Ми можемо написати чату GPT, проаналізуй мені це. Але я мав на увазі більш специфічний варіант. Я про нього трохи далі розповім. Але так, ну, таку якусь базову функцію чат-GPT теж може надавати. Ну і інші дані — це насправді дуже багато чого ще. Це від елементарного прогнозу погоди, базуючись на попередніх даних, хоча там все набагато складніше, і зараз глобальна зміна клімату, і там є свої нюанси.
Що ще? Аналіз фондових ринків, да? Ви зрозуміли, біржі. Прогнозування продажів у компанії і так далі. Тобто в цілому туди можна згодовувати, нейромережу можна навчити на багатьох видах даних. От. Давай. Ще питання. Оскільки сказали, що нейромережа видає правила, то чи не виникає машини паріторії? Так, насправді періодично так і буває. Грубо кажучи, якщо ти натренуєш з курсу, да, бо для прикладу ми там проходили елементарна нейромережа, яка розпізнаватиме на фото людина чи кінь. Це дуже простий приклад, але як варіант. Ти береш, натреновуєш цю нейромережу, а потім згодовуєш їй не фото коня чи людини, а фото машини. Ну що вона зробить? Вона порахує ймовірності і скаже тобі, що там або людина, або кінь. От. І в цілому так, для того, щоб... насправді я не впевнений, чи взагалі можливо абсолютно повністю на 100% позбутися цього. Тому що іноді ті капчі, які нам показують на сайтах, да, навіть ми іноді не можемо розібрати там велосипед чи байк. Да? А тим більше, насправді деякі нейромережі в деяких таких випадках справляються навіть краще, ніж люди, але все одно не зі 100% ймовірністю. Тобто нейромережі не вміють не бачити закономірності? Мабуть, можна і так сказати. Плюс про те, що ти казав, що з LinkedIn є така історія, як насипів. Тобто той світ, на якому вчилася система, на якій вчилася нейромережа, поки вона навчалася, або після того, як вона навчилася, цей світ змінився, або ця закономірність змінилася. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо там, скажімо, доковідні часи, ми можемо передбачати навантаження на авіалінії. Що вони, власне, роблять? А потім хопа відбулися якісь карантинні заходи, пов'язані з COVID-19, і почали відмінятися рейси, і всі ці системи не працюють, тому що вони були навчені на тому світі, where COVID was not a thing. Mm-hmm. І тому з цими системами теж треба трошки бути обережніше. Ну так, це типу обов'язкова штука, не можна просто взяти і навчити один раз нейромережу, і все, в тебе, типу, назавжди тепер профіт. Обов'язково завжди треба, для того, щоб вона видавала тобі гідний результат, треба весь час її донавчати, давати їй нові дані. І взагалом, чим більше даних ти згодуєш нейромережі, тим краще ти отримуєш результат на виході. Про це якраз теж трошки далі повторю. Застосування нейромереж з менш відомими прикладами. Да? Наприклад, те, що я казав про аналіз текстів, розпізнавання дегуманізації в текстах розпропаганди. Прогнозування згортання білків. Про це у Арсена є як мінімум один ролик, можливо, навіть декілька. І це теж дуже цікава тема. Це дуже перспективна тема для фармакології. Якщо все піде так, як зараз очікують, то на нас чекає багато ліків нового покоління і швидша їхня розробка. Це з останнього, просто що я зовсім недавно дізнався. Виявляється, VR-окуляри, це було дослідження, поки що нібито немає інфи про те, що це прям використовується, але в дослідженні виявили, що за допомогою VR-окулярів можна дізнатися про зріст ваги, вік, сімейний стан і інші. Зріст ваги, якось так. А вони
можуть розпізнавати розчеловічування на українських мемах? Ти про віарокулярі? А, ну взагалі, це залежить від того, як ти проанотуєш вхідні дані. Ну, тобто, якщо ти розповіси соцмережі, що, не знаю, там, згадка акули – це одразу розчеловічування, то звісно. Вони не мають емоцій, не мають якогось об'єктивного погляду на світ, тому вони тобі, що ти їм згадуєш, те й отримаєш. Як сімейний стан можна визначити за рухами людини? Не знаю, мені теж цікаво. Хто бачив, в мене підключений казино-метод в парі, бачив, в мене підключений асистент. І ця штука, ну, буквально, я от говорю, що от зараз ми зробимо те-то, покажу динамку чи щось таке. І нам ще навіть не імпортований в мене в коді, але воно починає підкидати. Ви бачили, да, це? Так. Як воно буквально вгадує те, що я хочу сказати. Ти маєш на увазі в редакторі, так? В редакторі, так. Mm-hmm. І ще одна така ілюстрація. Знаєте, оцей розповсюджений мем і теорія змови про те, що Facebook слухає наш мікрофон. Типу, що я там поговорив на кухні про туристичну подорож, і мені починає сипатися реклама про туристичні подорожі. Насправді було дослідження, взяли апку, взяли проксі між апкою і сервером і подивилися, що ну не йде аудіоданих. Mm-hmm. Якщо б аудіодані розпізнавалися б на телефоні, то він би грівся і сідала б батарея. Тобто, ну неможливо це з точки зору інженерної. Але з іншого боку, Facebook і не повинен, і йому і не потрібно слухати ваші дані, тому що слухати ваш мікрофон, тому що він вас категоризує по кількох ознаках в декілька груп і кластерів, і він вас категоризує як людину, від якій рано чи пізно будуть цікава там, не знаю, заміна шин на машину там чи щось таке. І за говорячи, просто повертаючись до сімейного стану, якщо про вас зібрано достатньо даних, і про інших людей також зібрано достатньо даних, то ці передбачання бувають майже магічно точними. До речі, ти мені нагадав про ще один дуже цікавий приклад. Він вже майже хрестоматійний, можливо, ви чули. Якась мережа супермаркетів тренувала свою, я навіть не знаю, там навіть, мабуть, нейромережі не було. Здається, вони просто провели... Ну, проаналізували дані про покупців і вивели деякі залежності від того, що людина купує, і ну, відповідно, що могла б купити ще до цього. І в якийсь момент був там якийсь локальний скандал про те, що батько 16-річної дівчини, здається, вік не пам'ятаю точно, ну, підлітка, звернувся до крамниці, що, типу, якого біса ви моїй доньці пропонуєте купити товари для вагітних. Так, да. От. І, відповідно, виявилося, що вона вагітна, і виходить, що торгівельна мережа про це дізналася раніше, ніж близькі. Да? Просто з того, які покупки зробила ця дівчина. Давай так, там, мабуть, вже було декілька ітерацій цієї історії, да, пересказаної, тому... Я трохи не скажу, це питання історії, там була все-таки нейромережа, а нейромережа робить обіди з пропозиціями, на основі прогнозів. Ну так. Так, поїхали далі. Розпізнавання текстів. Це ще один приклад. Це з нещодавнього мого особистого досвіду. Я спілкувався з однією волонтеркою з організації, яка допомагає українцям виїхати з окупованих територій. Ну, якщо що, це дуже складно і іноді навіть неможливо. Ну, в тому сенсі, що неможливо виїхати напряму в Україну, доводиться, наприклад, іноді людям їхати через Росію, через Європу і потім повертатися в Україну. Ну, суть в тому, що коли почався контрнаступ і
дуже швидко було звільнено дуже багато територій, був дуже великий наплив людей, які хотіли звідти виїхати, і ця організація допомагала цим людям. На той момент вони навіть не думали про те, щоб якось фіксувати там, кого вони вивезли, куди, контактні дані, адресу. Нічого з цього вони собі не записували, тому що елементарно не могли фізично. У них була основна задача – допомогти якомога більшій кількості людей. А фіксували оці дані людей, які, ну там же ж всюди є блокпости, там спеціальні території для, для виїзду і все таке. І дані цих людей фіксували в ось такому форматі. І це ще не, далеко не найгірший варіант, тому що це більш-менш такий оформлений журнальчик, в якому все доволі непогано зрозуміло, а далі там пішли вже і листочечки, і блокнотики, і все таке. І як варіант, ось це дуже реальний приклад того, де машинне навчання дуже добре могло б допомогти. Розпізнати тексти, перевести це все в таблицю і зекономити нереальну купу людиногодин для того, щоб все це переписувати вручну. На жаль, наразі вони це роблять вручну, просто силами волонтерів. До речі, є зараз сервіс Google, він називається документа AI. Він якраз призначений для того, щоб по зображенню таких типу накладних і різних штук розпізнавати все і виводити, повертати JSON-масив структурований. Прикольно, я собі навіть одразу запишу, тому що на той момент мені сказали, що вони щось пробували, якийсь сервіс, і у них не вийшло нормально це зробити. Document AI? Так. Супер, дякую, я записав. Так, це трошки взагалі про нейромережі. Да? Тепер про конкретно розпізнавання зображень. Про розпізнавання зображень вже трохи говорили, про те, що там є, наприклад, сервіси, яким згодовуєш якусь фотку, і вони прямокутничками визначають кожен об'єкт, який знаходиться на цій фотці, і підписують його. Тобто тут людина, тут ноутбук, тут диванчик. Ну і таких сервісів купа, да, різних. Але навчання починається з дуже елементарних речей. Перше, з чого ми починали, це був набір одягу, взуття і аксесуарів, які розрізняти, які ми навчали нейромережу. Це тренувальний каталог зображень, там 70 тисяч картиночок розміром 28x28. Так, отут детальніше. 10 категорій, зрозуміло, там взуття різне, одяг різний і там, здається, сумки і щось ще. Чому 28x28? Взагалі нейромережі, чим більше даних ми згодуємо, тим краще буде результат. Але це якщо ми говоримо про, ну, наприклад, кількість зображень. Тобто 70 тисяч зображень – це доволі кльова бібліотека. Ясно, що вона вся дуже така синтетична, тобто в житті ви не побачите, ну, ви можете побачити інші варіанти, да? Не розкладену сорочку, а зім'яту, або на людині, яка стала співоберта і так далі. Але в цілому 70 тисяч – це непоганий датасет. А от розмір самого зображення, по-перше, його можна дуже сильно утиснути, і це, звісно, прискорить процес, тому що ми будемо швидше обробляти ці зображення. А по-друге, це зменшить кількість непотрібної інформації в цьому зображенні. Тому їх стискають 28 на 28 пікселів,
І в цілому за контурами ви можете побачити все одно, що це светр. Да? От, і цього нейромережі буде достатньо. Чим довше енденграмі, тобто там біграми, триграми, тим майже експоненційно більше потрібно прикладів даних у датасеті. Пам'ятаєш, таке навіть Мар'яна розказувала? Я трошки працював, і воно так. Тобто, чим більша послідовність, тим більше потрібно прикладів, щоб воно нормально генералізувало. Тому мені здається, що правильно, питання таке, правильно я розумію, що якщо картинки будуть більшими, там не 28 на 28, там я не знаю, 64 на 64, то потрібно буде просто набагато більше прикладів, щоб воно нормально генералізувало. Так, так, тому що у тебе одразу ти згодовуєш набагато більше інформації нейромережі, так? Да? Я маю на увазі більше даних не тільки в сенсі тривалості навчання, а ще й в сенсі, що там буде багато зайвої інформації, да? І буде довше, ну як, то є більше даних. Так? Ми ж теж купу інформації фільтруємо. Ну так. А ця нейромережа потім зможе не тільки такі картинки розпізнавати. Так, так. Тобто, якщо ти захочеш згодувати їй щось інше, то ти маєш це стиснути теж до 28 на 28. Але це в цілому нормальна практика. Ну, якщо ми говоримо про якісь прості нейромережі, тому що зі складними там взагалі все набагато складніше. Да, тобто, в цілому це нормально, грубо кажучи, якщо тобі треба якась така простенька нейромережа для розпізнавання таких картинок, ти можеш, ну, тобі не обов'язково там утискати її самому, да, ти можеш просто написати софт, який прийматиме на вході твоє зображення, як ти його зробила, але нейромережі, він для нейромережі він її стисне. От, чорнобілі. Чорнобілі – це теж в тему того, що іноді багато інформації – це гірше, ніж мало інформації. Тобто ми зробили їх чорнобілими, але вони все одно, по ним видно, що вони собою представляють. А для нейромережі колір – це додаткова інформація, яка, знову ж таки, і додає навантаження на обчислювальні потужності, і може сповільнювати навчання. Відповідно, треба буде ще більше даних для того, щоб отримати високий відсоток розпізнавання. Так, це в наближенні, да? У нас тут якийсь чобіт. Отакі от зображення. І... Вам не здається, що це котик? Погана в тебе нейромережа, Андрію. Ні, чого, коли він сказав, он мав повношині, пушка, носик. Ну, якби ця нейромережа тренувала, точніше, якби ми тренували нейромережу на котиках, можливо, вона би сприйняла його за котика. Це в наближенні. Просто ще такий елемент. По-перше, як ми пізніше побачимо, ми переводимо самі зображення, ми не згодовуємо зображення нейромережі як зображення, тобто бітами, да? Ми переводимо зображення в числа. Це я покажу далі. Тут, тут ідея така, що самі, ну взагалі нейромережі набагато краще працюють саме з числами, ніж, наприклад, з текстом. Тому якщо ми скажемо, що оце EncleBoot, то отримуємо трохи гірший, а можливо навіть набагато гірший результат, ніж якщо ми просто напишемо, що це 0.9. А 0.9 ми для себе будемо знати, що це EncleBoot, Brog Routine, чи що тут ще написано. А в японській написано EncleBoot. Їдемо далі. Методи покращення. Це якраз мені здалося це дуже цікавим, те, як доволі логічні речі з одного боку, але з іншого боку, як на мене, достатньо винахідливі речі використовують для того, щоб покращити результат машинного навчання. Ми зображення переводимо в число.
Я не знайшов чисел для того датасету. Це аналогічний приклад. Оце, ну, можливо, вам не видно, тут цифри. Ось, і, тобто це все масив цифр, ну, чисел, масив чисел, в який перевели зображення з написаною цифрою 8. Тут дуже наочно показано, що собою ці цифри представляють. Так, чисел самі означають насиченість кольору. Чим більше число, тим яскравіший піксель. Тобто 0 – це у нас чорний, 256, 255, тому що є 0, це у нас що не найбіліший. От, правда, в нашому випадку це навпаки. У нас буде 255 – це чорний, а 0 – білий. От. Але суть та сама. Ще один момент про числа. Знову ж таки, для того, щоб, ну, такий нюансик, для того, щоб краще нейромережа працювала з цими даними, ці числа ще потім переводять в діапазон від 0 до 1. Ну, насправді це означає просто, що кожне з цих чисел поділиться на 256. Відповідно, 0 у нас залишиться нулем, одиниця стане однією 256-ю, а 255 стане там 0,999, скільки там ще. От. Це були дуже довгі числа. Ну, подекуди так. 15 на 14 виходить байт. До речі, 200 байт. Андрій, ти, мабуть, можеш підказати тут. В Python int це ти якраз сказав. Я так до вичитав. Ой, не int, float. А, int, я якраз хотів сказати, що int вони модифікували, і не int long int, як в одному класі. А float, що? У них немає окремого децимала, окрім як при зчитуванні з бази даних. Ну, це decimal, float це decimal. От, я просто до того, що якраз, можливо, воно тоді займає менше місця, чи навпаки більше? Ну, я можу за C-Sharp сказати. От, займає 4 байти, double у подвійної точності 8 байт. От, і якщо це віково раціонально, то, по суті, це ділення на 256, це дуже проста операція. Тобто ми цей байт прямо і запихаємо в цей флот, і підказуємо експеримент до 0. Тобто це є... Це число помножити на 2 мінус 800, мінус 8, до тих ідеї експерименту. Ну, якось так. Тільки уточнити, так, дійсно, ми просто препаруємо картинку, от, наприклад, заганяємо її 28 на 28, пробуємо її чорно-білою, і, ну, тобто всі картинки мають бути уніформними. Тобто вони, скоріше все, знімалися там в якомусь різному контексті, якісь можуть бути різні речі на різні камери, вони мали трошечки інші там висоту, ширину. Вони всі підганяються на 28 на 28, робляться чорно-білими, і у нас глибина канала від 0 до 85, наприклад. Наприклад, є навіть такі, тобто це дуже важливо робити, тому що є випадки, коли, наприклад, є лінія, як це правильно називається, виявлення дефектів на виробничій лінії. Тобто стоїть камера і їде мобільні телефони. І якщо в нього там потріскане скло, то фотографує камера, вона бачить тріщину там під якимось світлом. І вона виявляє його, і він там, умовно кажучи, їде наліво і падає в іншу корзинку, і він не пакується. Тобто це такий контроль якості. Якщо поміняли на цій лінії на заводі освітлення з там, я не знаю, з одного боку на зверху, це вже треба перетреновувати мережу. Якщо взяли камеру з кращою роздільною здатністю, вона по-іншому шумить, перетреновує мережу. По-іншому їде конвеєр з іншого боку в інший бік, перетреновує мережу. Тобто воно там все отак. Тобто це потрібно правильно препарувати і, скажімо так, умови, на які вона тренується, і умови, які в неї продакшн, на які вона працює, вони мають бути максимально ідентичні. Mm-hmm. Можна я тут ще теж додаю? Я просто якраз працював з розпізнаванням тексту і іншою нейромережею, Tesseract є такий інструмент. І ось цей приклад з вісімкою, яка тут зображена, це дуже хороший приклад для розпізнавання, тому що ми бачимо, що там жирність лінії по висоті там
5 пікселів тепло. Але буває таке, що жирність лінії може бути всього 1 піксель, і виходить, що він надається правильно. І вісімка буде виглядати як висотати. Тобто ми ось природні пікселя, і відповідно він може зафарбовуватись як висотати. Деякі пікселі можуть зливатися з фоном, якщо погано навіть фотографовані. Тобто там не з'єднана, якась нез'єднана лінія може бути. Ой, ви якась така штука. Mm-hmm. Okay. І що робити в такому випадку, якщо це потрібно розпізнавати? І ось такий набір пікселів, він вже може розпізнати, як, наприклад, букву Б, або 6, або 6, що завгодно може бути. І тоді вже, і це не той випадок, коли просто зображення виставлене з музики, його навпаки потрібно якось чином розширити. І що тоді приходиться робити? По-перше, можна додати рамки навколо числа, щоб просто побачити більші межі числа. Потім збільшити це зображення можна там, наприклад, 4 рази. 4 рази по висоті. Після цього можна додати, ну, застосовувати різні бібліотеки для обробки зображень, наприклад, Image Magic, щоб додати жирність до лінії. Воно починає заповнювати, так, пусті всі. У мене трохи про це буде. Ну, так. Про свою метку. Вже набагато більше пікселів буде на проміжку, і ну, є різні способи зробити жирність, наприклад, для кожного пікселя так додавати ще по кілька пікселів, таким чином сумарно зображення стане жирнішим, контури стане чіткішими, так буде ця рамочка біла на коло числа, і вже це стане набагато читальнішим для нейромережі. Тому що це потрібно початку. Так, з числами розібралися, да? Тобто у нас замість картинки масив чисел. Перший метод для покращення навчання нейромережі – це convolutions. Ще їх називають kernel, convolution matrix або mask. Яка суть? Ми беремо зображення і трансформуємо його. Ми змінюємо... Піднімаємо середнє? Типу того. Ну, там не тільки середні, там є різні, різні алгоритми. Наприклад, оцей алгоритм, він бере середній піксель. Ну, тобто там другий зліва і другий згори. Да? І навколо нього бере 9 його сусідів, 8 його сусідів. І лівий верхній помножує на мінус 1, верхній на 0, правий верхній на мінус 2 і так далі. Сам цей центральний піксель помножує на 4,5. Таким чином, завдяки різним таким алгоритмам, по-перше, саме зображення теж трошки зменшується, по-друге, стають більш виразними якісь властивості цієї фотографії. Ось у нас ліворуч фотографія, праворуч оброблена цими convolutions. Цей алгоритм? Це як, по суті, як в приладах реєструвальних є накопичення сигналу, і так можна відділити шум від сигналу. Тобто шум у нас плюс-мінус буде коливатися в тих же межах, а сигнал буде накопичуватися і рости, рости, рости. Так, тобто якщо ми подивимось на попередню фотку, то у нас тут є яскраво виражені точки, да? І вони якраз будуть помножуватись, або якщо білий навпаки, тобто зображення б'ється на фрагменти 3 на 3. І у цьому фрагменті середній піксель помножується на 4, ну, помножуються ці пікселі помножуються на цю матрицю. Тобто оці от мінуси – це то число, на яке помножиться 0. Да? Якщо ну, мінус 1, на нього помножиться 0. 128 помножиться на 2. 144 помножиться на мінус 1,5 і так далі. Я сказав на 2, 128 на мінус 2, да? Це я неправильно сказав. Да, вона не б'є його на фрагменти 3 на 3. Окей, воно
цією матрицею проходить по кожному, ну як це? Сумом на один. Наприклад, оцей алгоритм, він дозволяє краще виділити вертикальні лінії. Ось ці проміжки, вони тут найяскравіші. Да? Оці діагональні теж трохи, але більше за все він підкреслює ті, що більш вертикальні. Цей алгоритм навпаки, він заточений під те, щоб навпаки підсвічувати більш горизонтальні лінії, так би мовити. Да? Насправді дуже прикольна тема, таких алгоритмів дуже багато, і ми для того, щоб підготувати зображення до навчання нейромережі, ми можемо у TensorFlow є окремий інструмент, який може прогнати кожне зображення через серію таких алгоритмів. Тобто у нас буде одна копія фото з таким, оброблена таким алгоритмом, друга таким, третя ще іншим. І у нас тоді буде уже не одне зображення, а, наприклад, 20, 50 чи 100. І серед них уже нейромережа буде краще шукати закономірності за рахунок того, що ці закономірності ми додатково підсвітили. Ще які є алгоритми? Наприклад, Ridge or Edge Detection. Ridge – це хребет так званий. Тобто ми чіткіше виділяємо якісь, знову ж таки, елементи, в даному випадку контур, да. Sharpen, грубо кажучи, зробити його більш чіткішим, контрастнішим, да. Заблюрити, тобто навпаки його розмазати. Причому так, взагалі, скажімо, найпростіший варіант – це 3x3 convolution, але можуть бути різні. Ось, наприклад, 5x5. Отакі ще є, вони ніби додають трохи об'єму зображенню. Називається, здається, embossing, якщо я правильно пам'ятаю. От. І ще багато-багато різних алгоритмів, які в цілому допомагають навчати нейромережу краще. Другий метод – це пулінг. Насправді з пулінгом все доволі просто. Це, грубо кажучи, стиснення нашого зображення ще сильніше. Тобто ми можемо спочатку провести його через convolution, а потім його ще й стиснути. Було у нас зображення 28x28, а стало 14x14. Таким чином ми даємо ще трохи менше інформації нейромережі, і ця інформація іще більш яскраво, на ній ще більш яскраво виражені якісь ознаки цього зображення. Якщо він вибирає менше а не середній, там якийсь, то якраз таки, мабуть, контрастні спадатиме. Ні, в цілому ідея в тому, що ми якраз вибираємо елементи, які найбільше виділяються. Найбільше відділення від середнього? Тобто тут, насправді, ти ж не знаєш, що там ще буде після convolution. Тобто ми convolution-ом вже підняли ці значення, в декілька разів, да? Тому тут, насправді, це справа випадку, да? Тому що і convolution, вони якось рандомно там застосовуються, і що потрапить в пулінг, майже ніколи не знаєш. Але оскільки, наприклад, convolution-ом ти зробив 100 версій цього зображення, то суто статистично можна сказати, що частина цих зображень нам потім підійде. Нейромережа на них якраз знайде те, що їй треба. Що тут відбувається? Тобто ми взяли 4x4 пікселя фрагмент зображення,
з перших 4 пікселів взяли найяскравіший 192, з другого так само взяли яскравіший 144 і так далі. От. І все це потім зібрали в фрагмент 2 на 2. Тобто... А там 2,4 поруч стоять? Так. А чому вибирається тільки один? Ближче до іншого. А яка різниця? Вони обидва 144. Нам головне значення отримати. Нам не принципово лівий чи правий. Далі. Котики. Це наступний метод. Ну теж, модифікація зображення. Тобто було у нас зображення, яке було... Ну видно, да, що воно спочатку було сфоткано вертикально. Але... Якщо ми можемо і вихідне зображення згодувати на нейромережі, і зображення з нахилом. І тоді, в якийсь момент, якщо ми згодуємо, ну, тобто буде співпадіння, да? Якщо ми згодуємо нове зображення отакого кота, то вже може бути співпадіння по такому розміщенню вух. Ну, а вуха в цілому, як мінімум, по конволюшеном по краям, да, як у нас тут було, от якщо, наприклад, щось отаке, то вуха там явно будуть в яскравих ознаках. Да, тобто ми можемо згодувати звичайне квадратне відео і воно на ньому навчити машину, нейромережу, і потім перегорнути його і теж згодувати нейромережі на випадок, якщо, наприклад, у нас трапиться якась така фотографія. Звісно, ми це не робимо вручну. Є інструменти, які ми їм вказуємо там діапазон, в якому ми хочемо нахиляти ці фотографії, і цей інструмент робиться за нас автоматично. Або такий момент. От у нас є схожі люди в схожих позах, але нейромережа, ну, відповідності тут не знайде. Це називається, можливо, в мене, ні, мабуть, не буде слайда. Я не пам'ятаю, як цей метод називається, але він трансформує зображення приблизно ось таким чином. Ну, рандомно. Тобто, може ось так от витягнути, може в інший бік. Там теж... Як? Здається, так. Один з елементарних варіантів. У нас тут більш загальний план, тут більш близький план. Зробили зум. Теж є інструмент, який зум in, зум out в якомусь діапазоні робить для фотографій, які ми їм згодували. Ну, теж, типу, схожі пози, але не зовсім, да? Ми можемо взяти і відзеркалити зображення, яке згодували нейромережі, і тут вже імовірно, що буде знайдена якась відповідність. А, о, вибач, забув сказати момент. Насправді оці конволюшени, які я показував, це багато з цього ми бачили в звичайних фоторедакторах, да? Тобто там працює дуже схожа система. Все. Є якісь нелінійні операції, пов'язані з аналізом зображення? Ну, а вже ж очевидно є, але які саме? Наприклад, що ти маєш на увазі? От, проекція – це лінійна операція. Згортки – це також лінійні операції. Відображення, відзеркалення – це також інверсія, це також лінійні операції. Але є певні нелінійні нейрони, які... отримують сигнали на вхід і на вихід дають нелінійну комбінацію. Так, вони не дають лінійну комбінацію, якщо в тебе нелінійна функція активації. Ну так от, для зображення маю на увазі, якісь такі приклади цікаві є? Я такого не зустрічав, не скажу тобі. Ну тобто, те, що я... Ну, саме по обробці зображень перед навчанням, це плюс-мінус все, що там було. Навіть найпопсовіша функція активації релу не лінійна. Ти маєш на увазі на півмогу, так. Це лінійна в лінійні, це лінійна. Ну, в цілому в мене все. Є питання?
Дякую.